связывался с нефтяником. И нефтяники отвернулись. Как там, чего? Вот. Для меня дико, потому что я с 70-й дороги год его создавал, все это хозяйство. Вот. И мне неприятно. Вот 40 лет оно посуществовало. Имел определенный имидж. Вот. Детей куча позанималась, тоже детскую спортивную школу. У всех тех истоков стоял я. Вот. И руководство нефтяников на сегодняшний день вот так вот. То есть он не обратил даже внимания на мэрию. Мы должны были принимать финал области по первой группе, вот школьников старших. То нам было отказано даже в двух играх на центральном поле. 5-6 их должны были сыграть на запасном. И речь стояла о запасном поле даже. То есть пару раз потренироваться сборников детям отказали. Вот такое пока состояние. О, Боже, не уходит. Спортивный зал школы. Я сегодня с той же группой футболистов, со старшими работаю во второй школе. Две недели, три с неспециальной работой. Это после последней игры 17 ноября в Пермской области. Вот. Я им дал две недели как бы отдохнуть, на их усмотрение. Вот, они пожелали работать, мы работали при любой погоде. Дождь, грязь, снег, вот это что было, все работали ежедневно. В гарке у нас в лыжной комнате раздевались, мучили их там в лесу, певшах там кружной дороги. Трошки короче. 115 градусов мороза дозволено займатися на ваші. Я питаю, чи використовується мотор, як в телеграмі, церкві, ремакції. Ще питання. Вторая. Яка была такая? Такая есть, да. На первую мы там не потянем, там есть сложные условия. Вот. И нас, чтобы вы понимали, вот 10 отделений, самая большая беда – это наша материальная база. Все, что, допустим, я с состава старта, я понимал, что базу нам никто не улучшит, с космоса она не прилетит. Вот, а только внутренний резерв – это учебно-тренерские занятия, то есть чистая самоотдача и профессиональный тренер. Что, собственно, и удалось. Мы 1-4 чемпиона Украины имеем в борьбе легкой атлетики, и особенно в легкой атлетике, без залов, без тренажеров, без манежей, без сборов, вот, без резиновых дорожек. Вот это нонсенс. И девочки в легкой атлетике в спринте кандидатов в мастера – это сумасшедший результат. Это чемпионы СССР были в свое время школьные спартакиады. Вот. И это вот три, также те же две борцы. И с большой выведением последовательность, какая девочка буквально две недели назад стала серебряным призером чемпионата мира. Это воспитание нашего отделения дзюдо. Федорченко. Вот. В легкой атлетике Масюк младший абсолютный чемпион Украины в 4 боли. То есть много боли. В мае месяце. Это серьезно. И остальные результаты там наши баскетболисты сейчас вот, ну, суммы 6 лет чемпионы, и я с ними играю третий финал. Они там Соловьев мучился с ними на протяжении 20 лет. 4 финала играли, они там ему голову крутили, извините, за терминологию спортивную. Вот, судьи, молодцы, вот это все в них поднял. Удалось нейтрализовать судейство, и мы с ума, с их руководством, со всеми болельщиками, родителями, вот, хорошим, напряженным, ну, 20 очков зазора, 21, 39, 18 мы в этом году отыгрались. Спросите у тренера по дзюдо, может он повезти двух человек в команду. Я вот обязан закрывать. Он ищет спонсора.
зараз я тут у 77-му році, було 4 відділення в Мінську, зараз 10. Діти, ви знаєте, як виступають по всім видам спорту збірних областей, бо зараз, раніше, майже не займалася спортивна школа, хоча відповідала за це спортивна школярі області. Останнім часом перше-друге місце партнерка займає, грає навіть у команд з легкої атлетики, це така школа. Голубничий. Голубничий. Представте собі, Голубничий виступав на 5 олімпіадах, його школа, у нього є манеж. З дюшок, спеціалізовано. Да, її нету. Люди ці виїхають у зборний суд. І зараз там ще ВСМ створили ліцей, і наші дітей туди запрошують. Саме головне, це вже перемогу Володимир Федоровичем Федоровичем, щоб відкрити ще і відділення там боротьби, і все, щоб не тільки два види спорту було, щоб сума спортивний інтернат, щоб ми віддавали те, що ми говорили за пределами області і на Харків, і на Київ, і на Дніпропетровськ. Але діти розумні, діти самі говорять, у кого б вони хотіли тренуватись. І ми не можемо настаювати, як правильно сказати, заставляти дітей, щоб вони їхали тільки в Суми, а не їхали в Київ чи їхали ще. Тому що до мене підходить дитина, яка грає, хоче в Київ, а чого? А там вибирають чемпіонці. А з ким тренуватися? Щоб ми всі не треба тренуватися з дітьми. Тому в Харкові у нас вже, навіть, не будуть прилашати на соревнування. Тому що останній раз на 18 чоловік повезли, 10 перших, 3 вторих, 5 третіх. Така обстановка. Помагайте. Будуть які дитячі гроші, їх хоча. Значить, виділяйте на своїх дітей. Це перше, по-друге. Три поля зараз зробили. Обов'язково треба виділяти кошти. Раз на рік утримувати. Там, надо чесати, після зими обов'язково тут треба дешевше. Десь щось там додавити, я знаю, різні скарби якось, як по технології правильно. Тому що все рівно, якщо там займатися, треба цьому допомагати. Лижний спорт у нас є, то що хочеш не хочеш, а на змагання треба виставляти. А інвентар, знаєте, скільки стоять лижі, я вже не кажу за комбінезони, за все остальне. І масі, там 100 євро тільки стоїть, там кучок мазі, який на два рази хватає, намазати лижі, щоб діти їхали, показували результат на 2 секунди, щоб швидше проїхали. Тому ви розумієте, що спорт – дороге діло. І, мабуть, в майбутньому виходить, як би спорту діл багато, тому що у нас два кімоно купить, а вони кожен год міняють ліцензію. А та ліцензія, навіть на штовпке, должна бути лейба, не маса, чим не допускають. Якщо на коліні котел, у тебе коліно болить, а в тебя красная и синяя форма, должны быть и на коленях такой формы цвета. По-другому нет. То есть это все очень дорого. Поэтому спасибо, кто помогает и помогает, и шановать, и щебить же треба работать, чтобы наши дети были здоровы. Вырос за счет того, что порвы. Да, ситуация. И вот этим всем питанием вы можете и депутат Васильевич, и по футболу. І ми допомагали, і наша фракція допомагала провести перших міст району, і міста, і району, і зробили і це стене, тому що ви ж бачите, що робиться з футболом, клуб закрили, а дітям, діти ще дітьми ми взяли їх в спортивну школу. А в нас тільки аматорських команд, які також хочуть займатися, це, в принципі, це для цього в місті зроблено дуже багато. У вас Кирило Васильович питання. Валерій Васильович, підскажіть, будь ласка, вам зараз хочуть подарувати чи там якесь там передати приміщення казначейства. Як вас це приміщення влаштовує? Чи потрібно там якісь робити ремонти і приблизно скільки ви оцінюєте? Ну, двояке ощущення, там проділ, так сказати, осматривав трижди, я зробив. Вот. Побуду прислушаюсь своим ощущениям.
От суть, сложних всяких поміщень, душовий, там какой-то типу конференц-зал, где, допустим, теоретичні дані, які проводять ті ж совети, і тренерські совети. Вот, ну там бокс, либо борьба вся там и бокс, либо акробатика. Вот, тот зал не поделишь. Вот, без ремонта я понимаю, что там объем средств приличный и, безусловно, без ремонта. Но я Игоря Юрьевича просил, он настаивает его позиция, чтобы мы туда в январе в конце уже переселялись и походу там делать ремонт. Ну, для меня, я понимаю, это я не доживу до конца ремонта, уже силу возраста и всего остального. Вот, я понимаю хорошо, каково вам все дается, так сказать, весь объем и сегодняшнее основное положение и все остальное. Вот, поэтому это непростое дело, и понятно, что его, вот, во-первых, и ремонт сделать, и дальше все напаковать для оборудования. Любой инвентарь, кстати, необходимо, это серьезная сумма. Вот, скажем, я с завистью Белой, два года в областной спортшколе, в прошлом году там соревнования по волейболу, и девочки, и ребят проводили, сейчас баскетбол там был, я с Белой завистью, 5 миллионов они, извините, садили туда один только паркетный пол, а зал 40 на 20, ну, чуть-чуть, наверное, больше нашего стадиона, или примерно такой же, вот, ну, приличный же зал. Я прожил жизнь всю в спорте со школьной скамьи, вот. Я видел много баз, я порядка 20 стран проехал за границей, тренировались, сборы, все такое прочее. Вот, видел и с белой завистью, завидую, и хотелось бы хотя бы годик поработать, как я Васильевичу говорю, поработать бы годик, и потом уже можно на постоянные отъезжать в местечко со спокойной душой. Вот. Понятно, что как бы это шаг вперед. Вот, шаг вперед. Но как быстро все удастся сделать там на надлежащем уровне, вот, как отразиться на процессе, так мы с трудом сейчас по всем школам. Если не начинать, то, наверное, безусловно. А такое знание получить в собственность для США, мне извините, это вопросов нет. Слышь. Да-да. Валерий Алексеевич, чи передбачено за грошове заохочення школярів, переможців, яких змагають, як говорить, обласного, всеукраїнського? Міського голови у нас є, ця система працює. Вот, и я хочу поблагодарить Игоря Юрьевича, пользуясь случаем, мы давно знакомы. У меня есть уникальная фотография, может быть, когда-то будет не такое, так сказать, напряженное для нервной системы у вас собрание. Вот. Окончание школьных лет, его друзья и он, я когда оказался в спортивной школе 75-й год, его на стадионе легкоатлетика проводится, это и Польского, партнерки, знаете, там, ну и друзья его там, Золотарева, и Дымченко, с кем он учился, Козлов и так далее, как раз шли, и он там, то есть и благодаря вот этим всем моментам, что он, в общем-то, немножко в школе присутствовал, наверное, ну и силу остального, он, так сказать, руку на пульсе держит, и вот и я первый год работы, он вам подтвердит, я ни разу ему не позвонил, с праздником моего, ни разу не зашел, в августе я появился, то есть в августе я в конце августа принял коллектив, и через год ровно, когда стало 4 чемпиона Украины, я прошел просьбами поговорить, так сказать, рабочая беседа, мы тут посидели за вашим зданием, быстро он уезжал в Киев, там пообщались, это первый раз и так далее, я старался не надоедать, вот, я предпочитал тогда быть чем-то рабочим, то есть делал качественно свои дела, вот, никуда там не высовывать, вот таким образом. И уже по помощи попросил в него сейчас, потому что ни одно отделение, вот даже в нашей ведущей, у нас уникальная семья акробат. В эти выходные две пары наши стали на чемпионате Украины, уже пара осенью засветилась, причем шли на первом месте, в последнем упражнении, свалили с первого места, вторые, Зена Малица, там и маленькая девочка, сейчас фамилию просто на скейтборд не скажу. Вот, они выполнили норматив кандидата в мастера спорта. Вот, парень сам знается. Я удивляюсь. То есть, то, что порядочный рабочий человек, одно, тонкая нервная организация, он чуть не покинул там немножечко. Я хочу сказать, короче, суть, то, о чем вы спросили, да, оно присутствует. Вот, на Востоке задавали нам кандидатора, но там суммы нас пока не пустили. По моему пониманию, наши вот эта четверка и тройка этого года, они соответствуют
Вот. Ну там есть ШВСМ и все эти дела, и есть же виды экзотические там, и какие на траве, и сразу звонит, дают зачеты, там спартакиады и все прочее. Там есть свои, свои вещи, которые шкала, мы туда не попадаем. Проект рішення обрати. Зміни до проведення проєкту рішення є? Нема. Ставлю голосування проєкт рішення Батьківської міської ради про роботу та досягнення вихованців Довганого шкільного навчального закладу Батьківська дитяча юнацька спортивна школа 16-17, 17-18 роках. На основу і цілого визначається. Питання? Нема. Зміни доповнення? Нема. Ставимо
голосування про рішення Київської міської ради озвученої назви. За основу і в цілому. Гарячий чай? Знову дайте. За основу і в цілому. Побажання можете? Рішення прийняте. Колись Кириченко презентував на Київської ради свою продукцію. Може, і я запрезентую свою продукцію. Ваша
Вас відповідь завалило? Ще питання. Я вірю, що населення охоплює багато квартирних будинків, охоплює ваші кошти. Ну, багато квартирних будинків практично всі охоплюють. У мене цікаве запитання. У нас є Менделєєва 6 і Менделєєва 12. Наскільки я знаю, це два очаги несанкціонованих сміттєзвалищ. І чи заключені в них договори? Що ви можете по цій питанні? Значить, у нас по Менделєєва там є 6,10 і 7,9. Значить, 7,9 по нічій стороні, там встановлені контейнери, і там порядок виводиться все своє рівно. А 6,10 і жильці не бажають встановити контейнери, не їдять в місце, де можна встановити контейнери. Тим образом, коли ми займалися, ми готові предоставити навіть свої контейнери, встановити. Ну, вони відказуються. Ми заставити їх не можемо в цьому питанні. А хто тоді може виконати? Якщо ми визначили місце з контейнерами, ми будемо возити без питань, без проблем. Я розумію, ваше підприємство до цього відношення не має по встановленню місця збору даних побутових відходів. А яка, з якою структурою ви співпрацюєте, щоб це місто визначити? Ви не можете жити самі, визначати територію, так? Ну, я думаю, що, наверное, управління будівництва должно спільно з мешканцями. Управління капітального будівництва. Спільно з мешканцями. Ще питання. А вопрос? Нема питання? Нема. Нема. Зміни до повного проєкту рішення. Ставлю на голосування. Проєкт рішення Київської міської ради про роботу для проєкту повного проєкту. Питання вирішення забезпечення населення міста послугами щодо визначення таких повинних послуг. Визначаєте. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Призведення перевірки об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Антирка, які прилягають до реалізації в 2019 році. Проєкт рішення у вас на руках. Доповідач потрібно? Ні. Питання? Будь ласка. Я все-таки просив би управління капітального будівництва визначитися, які ви будуть проводити аукціон. Аукціон без умови, аукціон з умови. Тому що ті об'яви, які ви розміщуєте, вони пишуть там і умови, і без умов. Як у вас хай ви поділяться, ми затвердимо, щоб не получалося, що на сьогоднішній день ми прийняли програму, написали, які аукціони проводимо, а вони в цілому скажуть. Тому пропоную, хай ви скажете, не потрібно з умовами, а не без умов. По тим об'єктам, яких у нас є заборгованість, які будуть з умовами. По даному проєкту рішення, які з цих об'єктів мають заборгованість? На житлове приміщення за адресою вулиця Славицька 2, 34 квадрати. Там надалі це заборгованість. Значить, з умовами, всі чи без умов? Я прошу. Давай. Ще питання. Немає. Ще зміни є? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення Київської міської ради з озвученою назвою за основу. Зазначаєте. Ставлю голосування пропозицію внести зміни в додаток до рішення сесії і зазначити пункти 1, 2 і 4 аукціон без умов, пункт 3 аукціон з умовами. Визначаєш. Визначаємо.
Рішення прийнято. Ставимо наступне питання порядку денного. Призвіт щодо виконання плану роботи в Київській міській раді на 2017 рік. Підтвердження плану роботи на 2019 рік. Зважаючи на те, що Валентина дуже готова, вона зможе говорити. Ставлю на голосування проєкт рішення Київської міської ради, розгученої назвою, за основу і цілому, визначає. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний сесії вичерпаний. Оголошення, зауваження, будь ласка. Thank you.
Ні. А правда, ти мені сам відвезу, я просто печаті поставлю. У вас ж перерва чи на роботу? На роботу все буде. Зараз я до їх прийду. Я пошел заказывать. Так я думаю, я не хочу, а ты не знаю. Не-не-не.